Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А диверсанти вночі влаштували бавовну на території РФ. Інциденти сталися у Калузькій та Московській областях Росії. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, знищено паливозаправник та кілька одиниць автотехніки з причепами. Крім того, горів аеродром Домодєдово. 150 шахедів здетонувало на складах разом із іранським бортом, який їх привіз. Били по наводці, а на території військового містечка 2 МСД-1 та військова частина 23626, населений пункт Калінінеця на Рофовінського району, знищено паливозаправник. На території військового містечка 60-го арсеналу озброєння військової частини 42702 місто Калуга знищено 4 одиниці автомобільної техніки з причепами, йдеться у повідомленні ГУР у Телеграм. Водночас українські розвідники не надали фото чи відеороботи партизана, щоб нікого не наражати на небезпеку. Втім, окрім ракети «Атакамс» на 160 кілометрів, Україна могла таємно отримати модифікацію і на 300, і на 700 кілометрів. Утім, це може бути і власна зброя. Відзначається, що модернізовані українські ракети можуть застосовуватися для ударів по території Росії. Виробництво Україною нещодавно модифікованих крилатих ракет, здатні вражати цілі на відстані сотень миль від російського кордону, викликало побоювання, що Володимир Путін може вдатися до ядерного варіанту, якщо підійде до відчаю. Доктор Алан Мендоса, виконавчий директор аналітичного центру суспільства Генрі Джексона, заявив, що хоча ядерна загроза малоймовірна, вона все ж залишається, якщо глава Кремля відчує себе загнаним в кут на тлі атак на російські міста. Малоймовірно, що Росія завдасть ядерного удару по Україні або по союзникам по НАТО просто у відповіді на використання ракет «Нептун». Це означало б у відповіді Заходу, який безсумнівно прискорив би крах режиму Путіна. Проте, якщо Путін відчує, що його влада йде з його рук, він може зробити відчайдушний крок. У цей момент можна сподіватися, що більш розумні сили в російській ієрархії втрутяться і усунуть його від командування. Цитує експерта видання Daily Mail. Тим часом колишній військовий аташе США у Москві, бригадний генерал армії США у відставці Кевін Райан, заявив, що Вашингтон стривожений новим ударом потенціалом України. Адміністрація США стурбована тим, що успішні напади України на Росію можуть дати Путіну привід розширити війну на Захід або навіть використовувати ядерну зброю. Використання «Нептуна» для атак на російську інфраструктуру призведе до ескалації війни і змусить Путіна і його військове керівництво також посилити атаки на українські міста, побоюється Райан. Це сталося після того, як минулого місяця Україна знищила сучасну російську систему ППО, розташовану на окупованому Кримському півострові. Завдавши прямого удару С-400 «Тріумфа», рупори державних ЗМІ Путіна і військові блогери виступали проти нападу, назвавши його результатом поставленої Великобританією ракети «Storm Shadow» і пригрозивши відплатою Заходу. Пізніше з'ясувалося, що причиною знищення С-400 був не британський снаряд, а модифікована версія крилатої ракети «Нептун», яка у 2022 році потопила Москву, гордість російсько-чорноморського флоту. Переобладнавши протикорабельну ракету «Нептун» для стрільби з наземних позицій по наземних цілях, українські інженери надали армії Зеленського можливість наносити удари в глибокий тил на території Росії. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!